проти захисника Юлії Тимошенко Сергія Власенка порушили нову справу. Тепер йому закидають не лише побиття попередньої дружини, але й утримання її силоміць. Жодних інших деталей наразі невідомо. Сам Власенко запевняє, з колишньої жінки бранки не робив і взагалі про нове провадження нічого не знає. Я з подивом дізнався про існування якихось нових кримінальних проваджень, відкритих Генеральною прокуратурою щодо мене. Я не розумію, про що йдеться. Цієї людини я жодного разу не торкався пальцем. Я не розумію навіть, що вона може нафантазувати з тих обвинувачень, які там зазначені. Генпрокуратура наразі нічого не коментує. Тим часом сам Власенко певен, це просто новий спосіб залишити Юлію Тимошенко без захисника, а за новою статтею йому світить до 5 років позбавлення волі.